історія свідчить, що на війні не важлива національність. Я впевнена світу, ман зален, лідян ман андрато. Було страшно, особливо за дітей. Не хотів, щоб вони залишились без батька. Переживай, нас відти на мере. Цілих 3 роки він перебував у зоні бойових дій. Це замін обстріл, на дорога замін ангелям. Нема різниця, яка там національність, чи ти роми, чи не роми. Ми кама степенен, ми прекратіна зада, і війна. У нашого героя немає гучних звань, пільг чи вищої освіти. Є лише власне життя та сміливість запропонувати його, аби бути корисним своїй державі. Плачуть діви стомилі. Вогонь, обстріли та страх в очах молодих людей, які сміливо та відчайдушно захищають нас та нашу Україну. Війна, вона не обирає національностей. Вона потребує відчайдушної боротьби за нашу з вами незалежність. Сьогоднішній наш випуск програми Романа Джевіпен присвячений 30-річчю незалежності України. Тому мій колега Роберт Орняк підготував для вас історію ромського героя, який сміливо захищає нас з вами. Основна мета цієї програми – це донести до суспільства, що роми, вони здатні не тільки негативні вчинки. Зруйнувати ці стереотипи, які склалися в суспільстві щодо ромів. Але в важкі для України моменти наш герой не побоявся взяти зброю в руки, піти і боронити нашу Україну. Як відомо, що на війні немає національності. І неважливо, якої ти нації, але коли в твою країну прийшла біда, то як роми, як українці, всі, хто любить Україну, у кого в серці Україна, вони боронять і захищають нашу країну. Чували, скеремося, порядковці за окордіки. Ми перебуваємо в мікрорайоні Ужгорода-Радванка, де переважно проживає ромське населення. І сьогодні наша розповідь буде про Рома, який залишив велику родину та вирушив на схід боронити нашу батьківщину, щоб ми жили у вільній та мирній державі. Життя Віктора особливо нічим не виділялось. Дім, робота, сім'я. Він працював прибиральником, мав велику родину, адже вони з дружиною виховували 3 дітей. Допоки одного дня, саме 13 вересня 2015 року, з роботи йому повідомили про виклик до військкомату. Рідні Віктора розповідають, хвилювались за його долю. Ми камлюма степучим, канату шундял, витиру прав джала, про війну, сотою землю. Амен канали заїли, амен іпене, амен на сама скейре, амен сама сандро бутя. І укерла збуті, і опеня свето, ман зален, ліджан ман андро ато. Амен думіндям, одіума налила кейре, одінила пажу чаладос, но амен сапески думін газада. Там у текучим, кінін сардай. Суєш зіндян, кана печира, дуджаган, тумен гуйтмар, чана і не тегам ти суга алінь. Ну, сар ізрдім, сар педаїс, да, пар, страдання, ми пейлем теле, кодоку доктора пира, замер крас, думіння мой сар, хоч, ну, лез пан летело, да, ми келем буті текерен, ми нача нас, ми андре машина сумас, кана манге звонінде, ма кана трито дівес,
me në gjenasu të kemë o shoki soma se kemë bata. Переживали много, вони більшість, куди я йду, де я попаду, на яку точку, на яку гарячу лінію може бути. Ну, страшно було. У 24 його призвали до служби в АТО. Віктор розповідає, було страшно. Побоювався за свою родину, особливо за дітей. Не хотів, щоб вони залишились без батька. І взагалі невідомість майбутнього його дуже насторожує. А за ким ти найбільше сумував, перебуваючи в ЗНО? За дітей. За дітей. Пенманги, кана ту дуджанав тут гой, тиру апос, мене лтежанти сугалінин, су ти переживаю. Переживали нас у на мере, та мумія валькири. І су ту шайпе не спав, ти і родат? Мій родат лачо, роботно, керал бути, і я валькири у 8-6. А ту джаніс кай састро родат? Кай састро? Андре Война. Андрівоні. Пенманге, ту лиски звонінки регас? Звонінки раз. Часто нес? Ха. А чи ровегас? Чи скучалі негас? Ровас кричалі, нас палисти. Фейс? Ха. Цілих 3 роки він перебував у зоні бойових дій, захищаючи свою державу. Саме більше запам'яталося це раз, ну, друзі, колективи нормально там було, там нема різниці, що ти, яка там національність, чи ти роми, чи не роми. Та любо дайте раз, ми приживі нас, ми маємо длінки раз. Ваш лиски, ходьо васауринги, ходьо у мави лаури здраву, читаву, ходьо делись ми сохранінил, ну ми їм приживі нас. А у вітязу лачу ча? Лачу, обіцу дат баріля, лінгру дат муля, у нас лиски трим берса скана, у дат лінгру муля, ми лінгур корові спіти нас, да страдання сазна. Ми ігем ма палікера у лідею леску манга мана сей чавегін, манштар три мурша, дуй чая. Ми ігем палікера у лідею леску, одіон нас і чавегін лаче, послушна. Одіон несаз розгільдяй, он шуне нас ман. Ну да, несаз мана сі сосома сону далінгі кераз, буті кераз. Ну а корнеса за сі врємня у лалове. Раз прогава, зародки раз, теле он милен сікавас, одяти на чоурен, те на біда керен, міє лаче, міє послушна, ні поске на керна зніч, ода сако шай пенела, да, годі он іген, ми паліка оділіс, годі он мана сей чаві. Состар, со як бутер ту мендаранас. А мендараха залеса роділе зодія мурдарена. Ой, бутер, ходів джив до навела кіру дарі. Побуджа не джив до навела кіри. Пенманге, а канал не са скейре. Ту дикез лес кричавен. Сар он приліджа нас, када канал не са скейре. А бен дикаха спрада, очаве мінді гровенас, очаве мінді хибіла з ненгелей дадес, каменас, мірі дай камелас, ходів мія кейре. Лес кірсі мія бустра да лінгя, Мірі, дай теж страдали нас. На як хвороба мені дзвонила, одіо мене скадана до Індія. Ми авка сарбічу сина, сар оводя, наприклад, трімбер сас. Сако дай преживіне, ми камасте пенен, одіо ми прекратіна зада. E vojna, bari, stradanje, dalijan, mer keren oni očave, onigin
preživine ne daj, so za dladaki ilovine, kvrka sin čavi, sim ja. Ме перший раз палікирали девлески, одділи со храдіння, одділи за ньякейри, і ми барикані со мандрили сте, андрекада одділ першу скручала до збахталу здраву гіну гавлякейри. І палікирали девлески, одділи со храдіння. А сартумен вакарена злега, кана уса соде? А ми лега безобширна з приготили фонус. А часто нес? Часто нес, мамі дзвонила сікерати, я тебе не дзвонила, а завкату сарам. Саза собен те назвонилас. А кана назвонила соду мене нас? А мен ма переживали на газа, мен ма доміня, мой ма все, ой ма раз бух дарде. А со як бутеркеці назвонилас? Саза ока дудіве, стрендіве назвонилас. Ну, а, кман хін, ман, діні ман, нагороди яде, кай сома зодя, грамота хундіом, бари грамота, ман, іген ли страда, предзека манге, оди су мандине кади грамота, їм каскете си камен, мири чавенге, важлачо, служба су ман, миште зодели джаха за мен, на драха за мен, нісо стар, кез динахас, а у каторе само, те каде медаліца, важо, лаче служба, дине ман, каде медалія, часно бойові ді, ось я мен кай, сама зодя, тердювагас, проди по позиція, Одямінка на сас є кварса за мен обстріл на дорога за мен амен гейлям одямін гейлям і а куди медалі аулім кере амаро він комат у шороцький амен ге призну динема куди яке медалі аде сас міро як барато са злачо нормально сас меле амен ди янро як безлікера за мен дружно самас Ома нігде нам зумила сусі ми ром сом, маге на пена сусі ми сом ром, мінімам панге пена з мегажі сом, ми на сом ром. А код мелей амін дік сома з андроєк самас, піра газ андроєк, ман са пропозуць дію джа газ, трингіве, штардіве зоді беша газ, і ома гри мінгі мін дік пена з, надара джа га кейрі, да не іла нічо лестер. Да тіпа саркана, ігрушка да. О мін дік ман, да превакер лас. А мене з мін дік шунас, Сом манге вакерлас і ме важлесте гелим типа на джаз, андроє голега. Оді умар под лікерлас, нас аз ман страх, потому що від нас аз ман страх, телес нас аз страх, то зорало, і на теме са зома зорало, пресиклілям і яко джалас дуредер. Амінге. Ми, да, було як одна сім'я, ми трималися так, одну сім'ю, дружну, колективу, сварки не було там, драки не було, ми ж з собою. Наша батарея сама лоша була. Після повернення з війни Віктор гідно адаптується і в суспільстві, і в родині. Саме тоді, коли скінчився термін перебування в зоні АТО, Віктор став батьком в четвер. Війна, так чи інакше, залишила свій відбиток у житті нашого героя. Проте він і надалі продовжує працювати на благо своєї держави та сім'ї. Віктор повернувся на попереднє місце роботи, де 5 днів на тиждень робить наше місто чистим. Я працюю ж не по тому, що як другі, що типа, ну, є з них там якісь там, допустим, дітські, або там декрети, або що там. У мене такого немає. Я працюю для себе, за свою сім'ю, щоб мали вони. Що я не чекаю для них, що там є. Я люблю, щоб працювати, щоб я мав свої там кошти, які там дітей теж виспитувати і нормально жити в місті. І теж коли служив там, та ми питалися, як він, що до чого, і що слава Богу, що прийшов живий, все, до сім'ї, до дітей. І Бог його сохранив. І прийшов обратно собі робити на свою роботу у нас, у компанію.
роблю з ним вже 2 місяці. Показав себе дуже з хорошої сторони. Акуратний. Вовремя на роботу ходить. Нема ніяких проблем з ним. Ну, в общем, хороша людина. Тьфу, слава Богу, що й прийшов живий за 3 роки. Та ми кожен раз, коли його жінка там по телефону або там посилала, все питались ми все от його жінки. Ну, от його родичів там, де він живе, звісно. На тлі інших професій робота прибиральника, на жаль, є однією з низькооплачуваних та фізично важких. Але усвідомлюючи важливість цієї справи, ми розуміємо, що безумовно будь-яка праця є необхідною для суспільства. Лише уявіть собі місто без прибиральників. Неважливо, за яким фахом працює людина. Головне, аби сумлінно та якісно. Тоді це буде ефективно. Трудолюбивий, совісний. Рідко може таких людей зустріти, як він. Історія Віктора без сумніву ілюструє і вчить простому та людяному ставленню як до самого життя, так і до оточуючих. Ця історія свідчить, що на війні не важлива національність. Коли твоя країна потребує захисту, лише згуртувавшись в єдину родину, для нас стануть ближчими довгоочікувані мир та спокій. Захисники наші, наші українці, щастя їм, здоров'я, щоб ми живі, здорові, щоб були, повернулися до своїх дітей, до своєї там батьківщини, родичі, там бабушка, прабабушка, може, в них там є. Щастя їм, здоров'я, щоб було там живі. У нашого героя немає гучних звань, пільг чи вищої освіти. Є лише власне життя та сміливість запропонувати його, аби бути корисним своїй державі. Наші воїни щодня дивляться смерті в очі заради свободи своєї країни. Тож вони гідні хвали та пошани, елементарної вдячності від людей та держави. Важливо, щоб їх пам'ятали. Вони живі, вони одні з нас. Як відомо, суверенітет нашої держави захищають представники різних національностей, серед яких є і роми, що приємно дивує. Адже такі, як Віктор, розвінчують сталі стереотипи щодо ромів. Він один з багатьох, хто не стоїть осторонь у цій війні. Ми хочемо висловити щиру подяку всім воїнам АТО, які захищають нашу країну. Усім волонтерам, які допомагають їм у цьому, дякуємо вам. Ми віримо, що скоро настане мир. Я пишаюсь тим, що в ромському народі є такі хлопці, які люблять Україну. Не дивлячись на те, що ми роми, але з року в рік це свято дає нам можливість ідентифікувати себе українцями. І ми також святкуємо це свято, тому що ми любимо і вболіваємо за Україну. Шановні українці, колектив Romano GVPN щиро вітає вас з 30-річчям Незалежності України. І бажаємо вам миру, злагоди, любові в кожній сім'ї і бути справді незалежними, щоб Україна стала на ноги і була могутньою державою. Ачен Бахтали!